Шановні колеги, дорогий український народе, безумовно, звичайно важливо дати оцінку передвиборчому і виборчому фарсу, який відбувається на території країни-агресора, і без сумніву, що це всі псевдовибори навпаки сприяють делегітимізації злочинця, ворога, агресора Путіна і цього варіанту російської держави. Але парламент – це не лише для заяв. І парламент – не лише трибуна для виступів спікерів і представників наших партнерів. Парламент має свою законодавчу, контрольну і дипломатичну функцію. Сьогодні ранком оприлюднено повідомлення Інституту вивчення війни авторитетної міжнародної організації. Він попереджає про ризики, що з'явилися раптового прориву росіян на фоні дефіциту боєприпасів і неготовності фортифікаційних споруд. Отже, питання фортифікацій для нас – це питання життя і смерті. Декілька місяців керівництво Верховної Ради не ставить на голосування комісію тимчасову слідчу по фортифікаційним спорудам і мінним полям. Всі фракції парламенту, крім монобільшості, дали своїх представників в комісію. І мені це дуже нагадує ситуацію за 4-5 місяців до повномасштабного вторгнення, коли з такими ж ухмилками ви не ставили на голосування зміни до бюджету про посилення фінансування Збройних сил. І ми не будемо сидіти мовчки, бо ми, коли немає боєприпасів, лише вчора закупили і передаємо в Збройні Сили 2000 FPV-дронів. І ми передаємо більше 20 ескаваторів, бульдозерів, декілька фоденів для того, щоб будувати фортифікаційні споруди. Найдіть в собі сили хоча б проголосувати ТСК. Поставте на голосування закон про церкву. Поставте на голосування захист про бізнес-клімат. Поставте на голосування закон про мобілізацію з нашими поправками, коли силовики замість того, щоб тиснути на бізнес, мають йти на фронт. І Верховна Рада не має права нехтувати постанову Європарламенту так само, як і спікер. Не прапором в президії і не наліпками на рукаві опрацьовується перспектива інтеграції для українського парламенту. Дякую.